вийшла стаття на Washington Post. В ній йдеться про те, що, силаючись на власні джерела в Кремлі, верхівка Кремля, власне, свариться і вперше настільки незадоволена Путіним. Чи цей режим вже захитався? Знаєте, ще рано про це говорити. Він починає хитатися, і це розхитування, воно має і політичні, і економічні підґрунтя. Але ще зарано говорити про це. Тому що, знаєте, був такий анекдот, коли Сталін каже, що є два питання – розстріляти членів політбюро або перефарбувати Кремль у зелений колір. Ну і питання, чому в зелений? Так, власне, ми зараз знаходимося в цьому аспекті. Йдеться про косметичні зміни, а не про суть того режиму. Тобто весь Кремль, вся політична верхівка, вона представляє один політичний режим. І вони конче б'ються за те, щоб втриматися на своїх позиціях. Тому поки що зарано говорити про це, що хтось там виступає в ролі якогось там реального опозиціонера режиму Кремля. Косметичні зміни, так, можливі, але це не змінить суті Кремлівської імперії на сьогоднішній день. Тобто завжди після Сталіна буде свій Берія чи Хрущов? Ну, власне, навіть не про це. Загалом так, але нас це не влаштовує жодним чином, розумієте? І саме тому я хотів би звернути увагу на те, що режим санкцій, який застосований, він і розрахований на те, що навіть після косметичної зміни верхівки ці санкції ніхто не відмінив. Вони будуть продовжувати роботу до тих пір, поки цивілізоване суспільство не побачить, що Росія так вдіяла певних кроків задля того, щоб змінити свою суть. У мене багато сумнівів щодо цього, але побачимо.